Запрошую до центрального мікрофона Єгора Соболєва, народного депутата із фракції «Самопоміч». Нагадаю, глядачі у студії «Свободи слова» сьогодні поділилися за відповіді на запитання «Люстрація в Україні – це очищення влади чи політичні переслідування?». 54% глядачів у студії вважають це очищення влади, і це синя крива, 46% вважають політичні переслідування, це червона крива. Отже, пане Соболєв, ви заявили, що Конституційний суд готує скасування закону про очищення влади, і що таке рішення, не що інше, як плата ОПО-блоку за голоси за підтримку судової реформи. Але судова реформа, вочевидь, не влаштовує Верховний суд, а саме він вчинив подання до Конституційного суду щодо закону про люстрацію. Де логіка ваших тверджень і які ви маєте їм документальні докази? Свідчення суддів Конституційного суду. Що є доброго і що мені завжди дає привід для оптимізму, завжди знаходяться люди, які діють не так. Завжди знаходяться люди, які або не бояться, або не продаються, або не ламаються. Зараз в Конституційному суді є кілька людей. Може це і привід сумувати, бо їх кілька, а не більшість. Але є кілька людей, які страшенно не погоджуються зі збереженням людей Януковича в Конституційному суді, які не погоджуються з тим, що Конституційний суд просто став обслуговувати нового президента, і які дають інформацію про те, що там відбувається. Я розумію, що з точки зору класичної теорії права це є порушення, зокрема, таємниці нарадчої кімнати, але я думаю, що з точки зору того самого права, коли люди бачать злочин, що відбувається на їхніх очах, то боротися за його припинення – це теж правильно з їхнього боку. Анонімно. Конституційний суд. Чому можна дозволити, що в Конституційному провадженні немає нарадчої кімнати? Конституційний суд. Насправді, ця установа – це остання надія людей Януковича на те, що їм вдасться скасувати закон про очищення влади. Вони звернулися до Конституційного суду в січні 2015 року. В квітні 2015 року він почав провадження. Пройшло вже 15 місяців. В самому законі про Конституційний суд написано, що він впродовж 3 місяців має винести будь-яке рішення по будь-якому провадженню. Вони думають вже 15, бо, як пояснюють самі судді, вони просто бояться ухвалювати це рішення. Вони, з одного боку, не можуть відмовити людям Януковича, бо вони самі люди Януковича. Як Бавулін з'явився в Конституційному суді? Був призначений президентом Януковичем, тепер голова суду. Його зберігає президент Порошенка. Але, з іншого боку, вони бояться людей, вони бояться журналістів, вони бояться активістів, які туди приходять. І тому вони 15 місяців стараються, щоб і рішення не було, ну, але і ні, своїм подільникам вони сказати теж не можуть. Така ситуація була 15 місяців, але минулого четверга до мене подзвонив один з суддів, каже, в нас катастрофа. Терміново збирають суддів Конституційного суду, щоб підписати рішення про скасування люстрації. Це є однією з оплат опозиційному блоку за те, що він голосував за нове регулювання роботи судів, за нове регулювання роботи адвокатів і за відмову України ще на 3 роки від приєднання до юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Це те, що запропонував Петро Порошенко і що було записано в Конституцію. Михайло Папієв. Ви знаєте, пане Єгоре, по-перше, дуже небезпечна річ, про яку ви кажете, це ділити суддів на рахунок того, що хтось там дзвонить вам, розказує судову таємницю, так, що це хороший суддя, а інші десь погані, це дуже небезпечна річ. Конституційний суд, тому і Конституційний суд. І кожен з цих суддів, вони призначені були відповідно до закону. І немає рішення іншого суду, що в призначенні їх було порушення якесь. Це перше питання. Друге питання. Ну, щось у вас логіка не тримається купи. Ви кажете, що
рішення, що передбачення ваше і там якогось судді, з ким ви спілкуєтесь, що рішення Конституційного суду заздалегідь відомо, і це вдячність опозиційному блоку за те, що він голосував зміни до Конституції України стосовно судоустроїв. Але там було 335 голосів. Так це вдячність тоді Народному фронту за те, що голосували за вашою логікою. І блоку Петра Порошенко, і іншим фракціям. Тобто відношення ваше, тому що ваша політична сила не підтримувала ці зміни, ви зараз хочете прив'язати їх суто до опозиційного блоку, я голосував за зміни ці. Бо рахую, що саме ці зміни через 2 роки зможуть гарантувати, що ніякий президент України, ніхто не зможе впливати на формування суддівського корпусу. І на кінець-то громадяни України будуть мати вільний і якийсь справедливий доступ до суду. І, на мій погляд, ми зробили це правильний крок. Більше того, всі міжнародні експерти, всі і Європейський Союз, і посольства країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки вітали ці зміни до Конституції України і сказали, що вони сьогодні відповідають тим очікуванням Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки для України в плані поступу до демократії. Єгор Соболєв. Перше, ці люди, які в Конституційному суді давали Януковичу диктаторські повноваження і сьогодні ініціюють скасування люстрації, вони для мене не судді. Вони убивці, і тільки завдяки великій гуманності українського народу і прикриттю нинішніх керівників держави, вони далі ходять в Конституційний суд і носять мантії. Вони справжні убивці, бо саме вони в 2010 році 5 рішеннями заклали основу для диктатури Януковича. І те, що вони досі не відповіли, це насправді є величезна трагедія нас як суспільства. Але я їм це намагаюся пояснити 15 місяців. Те, що вони не відповіли, не означає, що вони не відповідатимуть. Ілюстрація є унікальним, гуманним інструментом, коли вони можуть відповісти по закону. Бо я боюся, що якщо так далі ситуація буде продовжуватися, вони будуть відповідатимуть разом з вами, разом з багатьма іншими представниками опозиційного блоку. І не тільки опозиційного блоку. Вони будуть відповідати по-іншому. Тепер про голосування за Конституцію. Ви абсолютно праві. І це є основна причина, чому люстрація в Україні не вдається. Люди Януковича – це, можливо, найгірша частина нашої клептократії. Як правильно сказав Павло Жебрівський, це є банда. Ви діяли як банда, ви діяли як звичайна примітивна банда, для якої простіше вбити людину, для якої простіше нагнути людину, яка трималася вся на принципі кругової поруки і замішаності на крові. Тому ви кров'ю і закінчили. Але, на жаль, за вами прийшли ті люди, які багато років з вами працювали. І тут правильно згадувалося, нинішній президент України був міністром в уряді Віктора Януковича і був міністром в уряді Миколи Азарова. І не тільки нинішній президент України, дуже багато нинішніх посадовців. Багато міських голів були очільниками міст за часів Януковича. Міські голови всі без виключення вибрані жителями тих міст. Я говорю про тих людей, які призначалися. Головне, росли з цієї системи клептократії, коли влада використовувалася і використовується для збагачення. І як, чесно кажучи, ви їх прикривали, так вони тепер прикривають і вас. І це основна трагедія, чому в парламенті не виходить, чому в уряді не виходить, чому у президента не виходить. Тому більшість цих людей як контролювалися, так і контролюються з олігархами. І тут я погоджуюся, що наша люстрація після Євромайдану, вона була наївна. Вона не могла спрацювати, тому що ми вірили, от прийшло нове керівництво держави, ми даємо їм інструмент, ми вперше в житті змушуємо всіх посадовців оприлюднити свої декларації. Ми кажемо, що якщо ти займав високу посаду, ми тебе на 10 років позбавляємо права на державну службу. Якщо ти служив в КДБ, ми тебе просимо так само піти на цей період з державної служби. Якщо ти не можеш пояснити своє майно, тобі теж не треба працювати. Але виявилося, що пропонувати це Порошенку, при всій повазі, пропонувати це Яценюку, пропонувати це багатьом нинішнім керівникам держави – це наївно. Бо вони прийшли продовжувати те саме. І тут я єдине в чому погоджуюся з опозиційним блоком, коли вони кажуть, ті люди, які нас поміняли, вони
продовжують нашу корупційну справу. Це правда, в 90% це є так. І зараз наше основне завдання не розчаровуватися, не рвати волосся, і тим більше не слухати людей, які просто несуть нісенітницю про те, що люстрація в цивілізованих країнах там тримала півроку. Поляки досі проводять люстрацію, я вам це розповідаю. Чехи зробили люстрацію дуже швидко. Але не тому, що Вацлав Гавел від неї відмовився, тому що він був унікальним президентом, який сказав, всі, хто працював в нашій службі безпеці в аналозі КДБ, геть, всі без виключення, ми зробимо спецслужбу з нуля. І вони зробили спецслужбу з нуля. Більше того, вони всім своїм КДБшникам і комуністичним лідерам, починаючи до райкома керівника, заборонили не тільки бути на державній службі, але ще займатися журналістикою і викладати. І вони мають незалежну країну. А у Польщі мають незалежну країну, але ми чули, що зовсім інакше справа стояла. До речі, час від часу спливають звинувачення на адресу Леха Валенси у співпраці з спецслужбами. Поляки пішли шляхом, який дуже сильно пропонують люди Януковича, а те й зараз люди Порошенка. Вони кажуть, доводьте індивідуальну провину людини. Це звучить дуже правильно. Кожен нас за те, щоб людина відповідала за свої рішення. Але хто буде доводити? Це основна проблема. Поляки створили інститут спеціальних люстраційних прокурорів, які це роблять. В наших умовах пропонується йти в суд, де суддя Баулін, який вже тут згадувався, або суддя Кіліберда, або інші судді, які, в принципі, є аналогом лайливих слів в Україні. І ти в цьому суді маєш доводити, що це справді Папієв був керівником обласної державної адміністрації, а Захарченко був міністром внутрішніх справ, і вони відповідають за те, що відбувалося на Майдані з листопада по лютий 2014 року. Коли ти приходиш на суд, і вся історія останніх 2 років про це свідчить, тобі суддя дивиться в очі і каже, а я цього не бачу, а я не можу цього довести. І тому за найкращим в світі, за дуже європейським законом про відновлення довіри до судової системи, це перший люстраційний закон, який ми провели, де була передбачена індивідуальне доведення відповідальності кожного судді, на сьогоднішній день люстровано 0 суддів. 1,5 десятка з них таки були люстровані, але вони пішли в суд і за допомогою своїх колег в індивідуальному порядку скасували вирок щодо себе. Тому Олександр повторюся, Куліковський. Поки ми, Андрію, це дуже важливо, поки ми автоматично, рішуче не відсторонимо від управління держави не тільки людей Януковича, всіх, хто має причетність до клептократії, всіх, хто служить цим самим олігархам, які просто є лідерами цієї клептократії, ми справді будемо мати продовження корупції і продовження порушення прав людини. Олександр Куліковський, громадська організація «Всеукраїнська люстрація». Так, Ігоре, в мене буде 2 запитання до вас. Перше... Одне запитання, будь ласка. Добре. Є запитання, чи підтримуєте ви створення окремого люстраційного органу, чи це має бути так, як зараз відбувається? Тому що ми знаємо, в нас є дуже багато інформації про те, що ми знаємо, що керівник органу проводить зараз люстрацію, фактично, так? І це спонукає дуже багато приводить до тих моментів, що фактично люди, скажімо так, сидить собі касір, який за гроші проводить або не проводить люстрацію, так, певній особі. Звичайно, що при таких умовах може попадати, залишатися, проходити цю люстрацію, де залишатися на посаді тільки люди, які були замішані або в корупційних діяннях, або були замішані в якихось схемах, які можуть відплатити цьому керівнику, щоб залишитись на посаді. Наприклад, дивіться, ми робили офіційний запит навіть до прикордонної служби. На даний момент там звільнено по люстрації 1 особа – сержант. Смішно, тому що в нас пів країни фактично окуповано було Росією країною-агресором саме із-за того, що був зданий кордон. То на даний момент 1 сержант і ще 2 зараз проводяться перевірки по цим 2, навіть не офіцерам, а службовцям, людям.
Коротко. Я не підтримую зараз створення окремого органу з дуже простих причин. Його очолять люди в наших умовах, які самі підпадають під люстрацію. Петро Порошенко візьме заступника голови своєї адміністрації Олексія Дніпрова, досвідченого юриста, який мав 2 роки тому бути звільнений за законом про очищення влади, бо він допомагав вже згаданому тут Дмитру Табачнику грабувати людей в Міністерстві освіти. І скаже, оце і є найкращий керівник комітету з люстрації. Тому в нинішніх умовах це неважливо і неможливо. За що ми зараз боремося? І це є пряма рекомендація Венеціанської комісії. Вони написали після великих дискусій з нами, що справді люстрація в Україні унікальна. Вона з одного боку має відсторонити людей режиму, на чиїх руках кров, а з іншого боку провести величезну антикорупційну роботу. Бо основна проблема нашої держави не в тому, що є люди Януковича. Яка ідеологія людей Януковича? Збагачуватися. Збагачуватися за рахунок інших. І таких людей дуже багато і у Порошенка, і у Яценюка, і у всіх інших. Та? Тому наша зараз мета і наше головне завдання – зробити так, щоб пішли з державної служби, не могли балотуватися в народні депутати, в президенти. Всі, хто не може пояснити своє майно, всі, хто пов'язаний з корупцією. І саме тому ми зробили відкритість цієї власності, коли можна подивитися, яка є земля, які є будинки, які є машини. Саме тому ми запровадили жорстке законодавство за брехню в деклараціях. Це тепер називається незаконне збагачення і світить кримінальна відповідальність. Дай Боже, цього року ми отримаємо такі справи. Саме тому ми створили антикорупційне бюро і агентство запобігання корупції. І саме цього вони найбільше бояться. Чому зараз цей процес активізувався? Я думаю, про це важливо згадати. Цей самий склад Конституційного суду отримав від цих самих людей Януковича, це те, про що згадувала голова громадського люстраційного комітету, інше подання. Будь ласка, скасуйте відкритість майнових декларацій посадовців. Щоб, як раніше, що є у народного депутата, що є у міністра, що є у судді, у президента, була з усіма замками. Отут нам треба боротися. Як тільки ми виженемо з влади останню людину, яка хоч трохи заплямована, яка хоч трохи має непоясненого майна, тоді ми можемо сказати, люстрація вдалася. Дякую. Борис Кушніруг, стисло. Ігоре, ми 2 роки назад тут з вами зустрічалися, ви ще не були депутатом, і ми з вами дискутували з приводу того, що ті ваші пропозиції по судовій системі, які передбачають виборність голів суддів, я казав, що це не буде діяти. Це неефективно, бо в корупованій, тотально корупованій системі судові вони оберуть тих самих, хто був. Так воно і сталося. Тепер ще до закону про очищення влади. От дивіться, у нас днями була ситуація з одним із кандидатів заступників міністра енергетики, який не підлягав, не мав відношення до питання люстрації, да, але його подання на заступника викликало бурю емоцій, тиск з боку громадськості і журналістів, і це подання зняли. Тобто людину не допустили у владу не тому, що вона підлягала люстрації, а тому, що вона у неї були свої негативи минулого часу. Це чому? Що насправді цей закон, він фактично можливий діяти лише от поки ці політичні сили, які є зараз при владі, вони мають політичну погодженість того, щоб ті, хто були при Януковичі, щоб вони не повернулися при владу. Уявіть собі ситуацію, що ми домоглися, отут не ми домоглися, а от ви домоглися, ще деякі політичні сили домоглись дострокових парламентських виборів. І на тлі економічних проблем, тарифів і так далі. Я зараз завершу. Демагогії, на рівні демагогії отримують більшість там. Батьківщина, Ляшко, радикальна і Опоблок. От як ви думаєте, довго буде вагатися Тимошенко для того, щоб відмінити цей закон, якщо і що для того, щоб отримати посаду прем'єра? Це до чого? Уже запитання поставлене. Дякую за питання поставлене. Дякую за питання поставлене. Дякую, у вас буде змога, пане Власенко. Спершу нехай Ігор Соболєв відповість. Першим законом, про який згадує колега, була звільнена вся Вища рада юстиції Януковича, вся Вища кваліфікаційна комісія суддів Януковича і всі керівники судів. В останній момент, і це
погано, що я тоді не був в парламенті. Я досі не знаю, хто це зробив. З законопроекту викреслили одну дуже важливу тезу. Якщо голова суду, який звільняється за цим законом, буде претендувати на обрання знову головою суду, йому не треба цього дозволяти. Останній момент, хтось тихесенько витер рядочок, причому з людей, які ж тоді були вже новою, начебто проєвромайданівською більшістю. Тому ви праві, що багато голів, багатьох суддів, які були вигнані цим законом, змогли обратися наново. Хоча і в Вищому господарському суді, і в Вищому кримінальному суді, і в Вищому суді адміністративному з розгляду справ суспільства проти держави, ми проконтролювали і домоглися, що там старі керівники пішли. Друге, не треба думати, що можна прийняти один закон про очищення влади, або про майнові декларації, або про ліки імпортні без ліцензування, і завтра наступить щастя. Люстрація є очищення, але тут вже говорилося, якщо ми з вами очищуємо державні посади від одних людей, а приходять ті самі або з такими самими намірами, то ясно, що закон не спрацює, жоден закон не спрацює. На жаль, Україна не обрала Вацлава Гавела або Леху Валенсу, та двох величезних прихильників люстрації в своїх державах, які зробили можливим величезний стрибок пане цих Соболь, держав. Ви коментуватимете останні тези пана Кушнірка щодо на хвилі демагогії? Це якраз я до цього і говорю. От, ми обрали ще раз Петра Порошенка, який був міністром в двох урядах Януковича Азарова, який все життя працював, я так розумію, на високих державних посадах, але зміг стати легальним мільярдером. Тому до закону про очищення влади, куди, як я вже сказав, ми пропонуємо дописати і кандидатів в народні депутати, і кандидатів в президенти, щоб вони проходили цю перевірку, дуже важливо змінити інше законодавство. Заборонити вибори в округах, де відбувається величезна кількість підкупу, перейти до виборів за так званими відкритими списками партій, коли люди будуть голосувати за партію і за конкретного кандидата в ній. Заборонити політичну рекламу, бо стільки грошей, скільки може інвестувати той самий Петро Порошенко або той самий Сергій Льовочкін, жоден нормальний громадський активіст, який хоче створити свою партію, він ніколи не зможе інвестувати. Все це теж важливо зробити. І найважливіше, вони чому сильні? Я завжди кажу нашим, коли ми будемо такими ж цілеспрямованими і тотальними в організації, якими були люди Януковича, ми їх переможемо. Дуже важливо, щоб пане порядні Соболєв, люди... Оскільки ви не хочете, очевидно, коментувати останню тезу пана Кушнірука, то я прошу Сергія Власенка стисло зробити це. Я хотів про це дати останню відповідь. Дуже важливо, щоб порядні люди замінили собою нинішніх непорядних людей в управлінні державою. Для цього треба йти і займатися управлінням державою. Дякую. Сергій Власенко, ви знаєте, я, на жаль, не можу не відреагувати на те, що сказав цей пан. Вибачте, що не про люстрацію, хоча таких людей треба люструвати, мені здається. Це пан, який, працюючи на Віктора Ющенка в 2010 році, розказував про противсіхів, що призвело до влади Віктора Януковича. Оцей самий пан. Не перебільшуйте ніхто ролі особи в історії. Ні, я ж кажу ще раз, він в команді працював, звичайно. Як каже зараз пан Тріпак, за гроші працювали вони тоді. Ви знаєте? Пане Сергій Власенко, ви в суді готові це довести? Я ще раз кажу, ви як шановний адвокат, колега, юрист, ви готові звертайтеся до суду? Звертайтеся до суду. До суду звертайтеся звертайтеся ви до просто суду. В даному випадку ви брехун. Можна я вам скажу, що я готовий на детектори брехні пройти, підтвердження, що я жодного разу, жодної копійки за те, що я писав щодо злочинної ролі Тимошенка, я не отримав жодної копійки. Це моє переконання, що ця людина є страшна для України. Але це зовсім інша справа. Дякую, Сергій Власенко. Дякую. Ви знаєте, я думаю, що я ще раз підкреслю, цей пан, як працював тоді на Віктора Ющенка за гроші Януковича, так він і зараз працює на дискредитацію партії «Батьківщина». Нам мільйон разів говорили, що ми популісти, вимагаючи скасування податку на пенсії. Два роки ми вимагали цього, нам отакі пани розказували, це популізм, це демагогія. Сьогодні, завдяки нашому тиску, було скасовано податки на пенсії.
Тому я ще раз підкреслю. Ви знаєте, такі люди, які працюють за гроші, вони будуть весь час, вони будуть робити і до діла, і не до діла згадати батьківщину, і до діла, і не до діла згадати Тимошенка. Але на відміну від вас, шановний пан, і вашого патрона, який Віктора Ющенка, який отримав від Віктора Януковича приватну дачу раз і першим секретним указом додаткові пільги, як колишній президент України, Юлія Тимошенко за свої переконання сиділа у в'язниці. Дякую. Дякую. Перепрошую, балансу дотримано. І неформального, і формального. І все ж таки останнє слово в цьому епізоді має Єгор Соболєв. Дуже коротко прокоментуйте те, що ви почули в оцих. Оці зараз, ну я не знаю сказати, не дискусії, обміні думками. Так, будь ласка. Перше, я вже сказав, всі люди, яким зараз не подобаються нинішні політики, політики, які довго сидять на посадах, політики, які щойно прийшли до влади, йдіть замінювати. Основна біда була і основне прокляття України, що дуже багато людей жили за принципами політика, держава мене не стосується. Я займаюся собою, своєю родиною. І все це призвело до того, що панують клептократи, що слабка армія, що напав отже, Путін. Наша байдужість. Замінюйте. Це перше. Друге, нам дуже важливо зрозуміти, що це дуже хитра гидра. Вона справді має дуже багато голів. Деякі голови прикидаються захисниками народу, деякі голови прикидаються борцями з корупцією. Це абсолютна правда. Але якщо придивитися, то тіло і хвіст з лапами – це все те саме. Одна та сама істота. Тому нам дуже важливо не просто, щоб нові люди прийшли, а щоб ми створили умови, за яких будь-хто, неважливо, він Янукович, Порошенко чи будь-хто, не міг впливати на центральні телеканали під час виборів, не міг впливати на суд, не міг впливати на слідство. Оцю роботу нам треба обов'язково зробити. А на місцеві, міські там чи регіональні? На місцеві, міські, на всі без виключення. Дякую, я дякую Єгору Соболєву, народному депутату з фракції «Самопоміч».